не пропускаючи моменти. Вечір. З вами Олександра Кучеренко. Найгарячіші спортивні новини просто зараз на ICTV. Збірна України готується до свого першого в історії плей-офф чемпіонату Європи. 29 червня в шотландському Глазго ми зіграємо зі Швецією за місце у чвертьфіналі. Саме шведи напередодні своєю перемогою над Польщею 3-2 дозволили нам зайняти місце в четвірці кращих третіх команд і фактично подарували нам плей-офф. Отримавши другий шанс, коли надій на продовження боротьби вже майже не залишалося, збірна України тепер налаштовується затриматися на Євро більше, ніж на один матч. В будь-якому випадку судьба дала нам другий шанс, і я вважаю, що гріх таких шансів не використовуватися. Я думаю, що Швеція, як мінімум, заслужує уваження, тому що вони зайняли перше місце в такій групі, і з цього дня ми починаємо підготовку і будемо готуватися дуже серйозно. А поки наші футболісти готуються до Швеції, ми в нашій традиційній фоторубриці згадаємо останню зустріч України та шведів на Євро. Саме зі скандинавами ми починали домашній Євро-2012. Україна пропустила першу від Златана Ібрагімовича, який, до речі, міг зіграти і на цьому Євро. Однак два голи Андрія Шевченка принесли нам перемогу 2-1. Вона стала єдиною для нас на тому турнірі. Тепер наші великі надії вже на Андрія Шевченка – тренера. Спонсор показу «Віво». «Віво» – не пропускаючи моменти. Окрім шведів, у нашому місці в 1/8 фіналу маємо завдячувати ще й Іспанії. Нічия піренейців у грі зі Словаччиною відправила би нас додому. Однак команда Луїса Енріке просто знищила наших західних сусідів 5-0. Не всі 5 голів іспанці забили самі. Одразу 2 м'ячі словаки провели у власні ворота. Спершу голкіпер Дубравка вибив м'яч у сітку власної рамки, а вже в другому таймі після голів Ляпорта, Сарабії і Торреса рикошетом від Куцки м'яч п'яте опинився в воротах Словаччини. Ми все ще серед фаворитів турніру. Спитайте в будь-якої збірної. Ніхто не радий зустрітися з Іспанією. Ми подолали негаразди, налагодили гру і тепер змогли забити багато голів. Після результатів у групі І квартет F нас уже мало цікавив, а дарма. Тут угорці, яким відводили роль безнадійного аутсайдера після нічиї з Францією, попили крові і в німецьких вболівальників. Підопічні Льова двічі відігрувалися і видряпали нічию 2-2, яка залишила їх другими і подарувала неймовірний поєдинок 1/8 фіналу – Англія-Німеччина. Тими ж 2-2 завершилося і протистояння чинних чемпіонів Європи, Португалії та світу – Франції. На дубль Роналду так само дуплетом відповів Бензема. В'ячеслав Цимбалюк, ICTV. Отже, напередодні визначилися всі учасники 1/8 фіналу Чемпіонату Європи. Стадія матчів «На виліт» стартує вже цієї суботи. Щодня відбуватимуться по 2 поєдинки. В Амстердамі зійдуться Уельс і Данія, а в Лондоні – Італія та Австрія. Ще одні наші колишні суперники в групі – Нідерланди – в неділю зустрінуться з Чехією, а Бельгія – з Португалією. У понеділок зіграють ще 2 поєдинки – Хорватія – Іспанія та Франція – Швейцарія. А завершать цю стадію 29 червня в Лондоні – Англія та Німеччина і в Глазго – Швеція та Україна. Таким чином, збірна України отримала на відпочинок та підготовку до Швеції 8 днів. Спонсор показу – Favbet. Favbet – всередині гри. А в Національній хокейній лізі чинний володар Кубка Стенлі Tampa Bay Lightning втратила нагоду вийти у фінал турніру. Блискавки в овертаймі поступилися New York Islanders і дозволили острів'янам зрівняти рахунок у півфінальній серії. У середині другого періоду Tampa впевнено вела 2-0. Свою 14-ту шайбу в плей-офф закинув Брейден Пойнт, а потім асистував Сіреллі. Однак Айлендерс спромоглися відіграти навіть дефіцит у дві шайби і перевели гру в овертайм. А там на другій хвилині Бювільє скористався помилкою суперника біля власних воріт і приніс нью-йоркцям перемогу 3-2 і рівність у серії. Тепер доля місця у фіналі Кубка Стенлі визначиться завтра в Тампі. Такими були головні спортивні новини сьогодні. Зустрінемося завтра. Приємного вам вечора. Кожен удар у матчі прискорює удари серця. Коли ти всередині гри.
Alphabet.